Національний університет «Острозька академія». Сучасна освіта крізь досвід століть. Університет здійснює підготовку бакалаврів та магістрів за освітніми програмами. Право, початкова освіта, інформаційна, бібліотечна та архівна справа, політологія, психологія креативності та інновацій, громадське здоров'я, національна безпека, германські мови та література, економічна кібернетика, цифровий маркетинг, облік і оподаткування, фінанси, банківська справа, право та страхування, міжнародні фінанси, державні та корпоративні фінанси, комп'ютерні науки, практична філософія, консалтинг та коучинг, культурологія, українська мова та літературна творчість, журналістика, історія та археологія, країнознавство, міжнародні відносини. Цьогоріч за підтримки Українського культурного фонду Острозька академія святкує 25-річчя свого відродження. Детальніша інформація на сайті Острозької академії.